Сьогодні спортсмени змагаються на території школи номер 25. Дворові Олімпійські ігри проводяться з метою популяризації спорту і здорового способу життя, каже методист Смолінського міського центру по роботі з дітьми та підлітками Мар'яна Пестонюк. Ми хочемо популяризувати спорт і перевчити дітей, розказати їм трішки, що таке Олімпійські ігри. Деякі з видів представлені, такі як стрибки в довжину, такі як штовхання ядра. У змаганнях не визначають призових місць. Кожен учасник отримує тільки свої результати, які записує у турнірну таблицю, розповідає Мар'яна Пестонюк. У нас немає перше, друге місце. У нас є від певного балів. Ми набираємо і отримаємо приз. Так, ну всі діти виходять з призами. У кожному етапі представлено 7 локацій, додає Мар'яна Пестонюк. На кожному етапі 7 локацій. Це у нас дартс, стрибки в довжину, метання спису, футбол, велосипеди у нас представлені, також штовхання ядра і вортекс. Рівень спортсменів різний, розповідає педагог-організатор по роботі з дітьми та підлітками Лариса Місюк. Хто десь займається, по яких спортивних секціях, в них влучність навіть дуже велика. Є дітки, які підходили, метали спис і на 15, 16 і до 20 метрів. Учасники змагань Ілля Медецький та Дмитро Джура деяких правил виконали вперше. Я стрибав стрибки, бив поворота, кидав дартс. Дуже далеко хотів кинути. Вон прям звідти, от сюди на десятку. Учасник змагань Ярослав Волощук займається велоспортом 4 роки. Хлопець мріє здійснити навколосвітню подорож на велосипеді. Маєш різні країни, маєш там поїсти всякі різні штуки. Можна так само показати результати, і тебе там теж будуть поважати. Коли ти їдеш на машині, ти типу як лінтяй, а якщо їдеш на велику, то тебе поважають, кажеш, ти спортсмен. Останній етап дворових Олімпійських ігор відбудеться 30 липня у парку імені Івана Франка у Хмельницькому.